Новий навчальний рік – нова шкільна програма. З цього року навчальним закладам дали більше волі. Структуру навчального року визначають самі школи. Вирішуватимуть, коли йти на канікули, за якими підручниками вчитися та як поділити свій навчальний рік. Навіть у окремому одному взятому навчальному закладі може реалізовуватися декілька навчальних планів. Навіть паралель, наприклад, 9 класів не означає, що всі 9 класи будуть працювати за тим чи іншим навчальним планом чи програмою. Ганна Сопкова каже, цілком можливо, що в кінці навчального року варто очікувати і на наступні зміни, зокрема, що стосується ЗНО. Розробляються нові умови оцінювання, зокрема, і учнів 9 класів. Серед нововведень – запровадження експерименту «Нова українська школа», учасниками якого є і 4 заклади Закарпаття. 216 учнів-першокласників, які будуть працювати за новим експериментом, новим державним стандартом у рамках концепції нової української школи. Будуть зовсім змінені підходи державного стандарту, державних планів. Експеримент буде тривати 4 роки. Розвиток інклюзивної освіти визначено одним із пріоритетних напрямків діяльності. Особливі діти навчатимуться у школах, які їм найзручніші, за спеціальною програмою. Не оминула Ганна Сопкова і проблемних питань. Каже, одне з них – нестача в області шкільних автобусів. А через тендерні процедури процес купівлі 13 затягується. Наскільки важко навіть через систему ProZorro завершити ту справу, якою, а там, якщо антимонопольний комітет приймає скаргу до розгляду, то тендерними пропозиціями стільки днів вичекати, скільки днів чекати і так далі, і тому подібне. Але я надіюсь, що маючи кошти, знаючи юридично-правові норми, нам вдасться. Ганна Сопкова запевняє, до нового навчального року готові. Спільними зусиллями місцевих органів влади, педагогів та батьків зроблено все, аби розпочати шкільний процес вчасно.